Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Це проект створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох краян. Електронні петиції. Дієвий інструмент чи модний тренд? До Верховної Ради, Кабінету міністрів, Президента, обласної, міської та районної рад. Нині електронні петиції можна адресувати керманичам країни на усіх рівнях. Девакуваті, глобальні, комунальні, особисті. У питаннях, які порушуються у петиціях, фантазії українців немає меж. Тож не дивно, що армія прихильників такого звернення до влади щодня зростає. І хоча цей інструмент спілкування користується все більшою популярністю, чимало громадян погано уявляють, що ж таке електронна петиція. Чи знаєте ви, для чого потрібні електронні петиції? Електронні петиції. Петиція – це що? Звернення громадян в електронному вигляді до своєї влади. Чи вірите ви в ефективність цих петицій? Чи сприяють вони вирішенню тих питань, які порушуються цих? Не знаю, дівчинка, я так розумію, все проходить через комп'ютер? Тогда не особо верю, потому что почищается все и вся, даже в компьютере. Модераторы работают специально, они за это получают деньги, это их работа. Петиція – це один з інструментів комунікації влади і громади. Тобто, раніше треба було, щоб донести інформацію до влади, що є певна група осіб, яка цікавиться з певним питанням. Треба було збирати підписи, там чи міни. Тепер це можна зробити, не відходячи від домашнього чи робочого комп'ютера, через систему електронних петицій. А далі влада вже, виходячи з того, чи є можливості, чи є нагальна потреба, чи є у неї бажання, чи не бажання, тобто різні інтереси, чи є інтереси інших груп, наприклад, хтось створює петицію за, хтось проти, вже приймає певне рішення. Тобто петиція – це насправді один з інструментів донесення до влади якоїсь думки, що є певне коло осіб, яке бажає ось таких дій чи невчинення таких дій. Систему електронних петицій у Хмельницькому запровадили у січні 2016 року. Відтоді на адресу Хмельницької міської ради надійшло приблизно 650 петицій. В порівнянні із іншими обласними центрами – це чимала кількість, яка свідчить про активну громадську позицію хмельничан. Активність хмельничан досить висока. Автор створює текст, надсилає його до міської ради, ми його оприлюднюємо, а далі автор очікує на підтримку. Як правило, просте звернення, воно стосується суто особистих питань, а електронна петиція мала би стосуватися питань загального життя. Положенням про електронні петиції передбачено мінімум голосів, які мають зібрати хмельничани для того, щоб продемонструвати підтримку свою авторові петиції і того питання, яке він оприлюднив. Це має бути 500 голосів, зібраних за 3 місяці, тобто за 90 днів. Але не всі петиції, які надходять на адресу Хмельницької міської ради, оприлюднюються. Відхилено до оприлюднення із 647 206 петицій. Здається, багато. От. Чому не оприлюднюються? Є певний порядок. Значить, багато петицій в нас, скажімо, повторюються. Не всі автори, це можливо навіть десь і так наголосити хмельничанам, не всі автори, скажімо, сподіваються на те, що от він одного разу набрав і відправив петицію, що вона дійшла. І є такі, щоб по 4, по 5, по 6 разів відправити. Звичайно, ми оприлюднюємо одну, а ті просто відхиляються. Є і порядком оприлюднення розгляду петицій передбачено таке. Якщо є вже подібна петиція на сайті петицій, то авторові подібної петиції або аналогічну повністю, за текстом чи за формою, за духом, яке питання порушено, ми просто рекомендуємо долучитися до підтримання тої петиції. Знаєте, це навіть зручно, аби не розпиляти голоси, скажімо так. Є в нас, коли не викладає автор петиції суть звернення. І отаке, кілька було, певно, 4-5 петицій, розчистити вулиці. Ми не просто відмовляємо їх оприлюднювати, а це ж до автора петиції повертається
текст нашої відповіді, де ми пишемо, що уточніть, викладіть суть питання, що йдеться розчистити вулиці. Сміття, я не знаю, від транспорту, який припаркований, від дерев, від листя, там, я не знаю, від чого. Ну, якщо уточнення надходить, тоді, звичайно, оприлюднюємо. Майже півсотні петицій до Хмельницької міської ради вже набрали необхідну кількість голосів. На кожну цю петицію надана відповідь. Звичайно, скажімо так, не всі петиції будуть вирішені саме так і негайно, як автори петиції хочуть, тому що набагато з них потрібно значні кошти, але вони всі перебувають на контролі. Ті петиції, які не набрали 500 голосів, вони відповідно до закону про звернення громадян розглядаються як колективні звернення. Тобто там є 30, 40, 50, 70, 100 голосів, вони розглядаються як колективні звернення. Ми просимо і рекомендуємо звертатися до міської ради саме з питань, які є актуальними, злободенними для нашого обласного центру, для міста Хмельницького. Але якщо питання у хмельничан можуть стосуватися і, скажімо, інших територій краю, районів, то є така ж сама у Хмельницькій обласній раді можливість зареєструвати петицію. І вже нехай це на обласному рівні розглядають. І Кабінет міністрів, і Верховна Рада, і на сайті президента також є можливість оприлюднювати петиції, які стосуються, ну це вже більше не конкретних населених пунктів, а держави в цілому. Однак чимало громадян зневірились в ефективності електронних петицій. Мовляв, пиши-не пиши, результату нуль. Вони переконані, що такі колективні електронні звернення до влади не сприяють вирішенню питань. Електронні петиції сприяють вирішенню тих проблем, які в них порушуються, чи ні? На жаль, ні. На даний момент ні. А чому? Не знаю. Нема результату, не бачу. Вирішення проблем не рішають. Петиції, все. Як корупція була на Україні, так вона є. Ні, не сприяє. Абсолютно не сприяє. А чому? Тому що там сидять некомпетентні люди. Повністю некомпетентні. Не дають, не вирішують питання, а дають прості відписки. Я звертаюся заявами. Обичними заявами реєструю їх або відправляю пошту і отримую відповідь. Електронні петиції, звернення, то вони ні на що не впливають. Це найкраще впливає, коли тут виходить 10-15-20 населення сюди на Майдан. І коли ця петиція, звернення, йде ініціативна група, йде до губернатора, до голови обласної ради, і вони цю петицію передають Порошенку, нашому президенту, тоді воно на що впливає. А якщо, скажімо, поодинокі такі звернення, на що вони впливають? Чи сприяють вони вирішенню тих проблем, які озвучуються в тих петиціях? Я не знаю, напевно, що ні, повністю ні. Ну якщо хтось їх буде вирішувати, то так, звісно, бо це ж наша влада, правильно? Це ж не люди, люди можуть тільки написати. То, що... А влада? А влада? А все за владою. Хочеться, щоб вирішували. Не весь час це буває, правда. Якщо людина не хоче писати петиції і зневірить, хай не пише. Якщо людина вважає, що цей інструмент для неї працює, хай пише. Тобто це абсолютно добровільна, справа. Це є метод, яким ти можеш користуватись. Так? Абсолютно немає ніякої гарантії, що твоя петиція дійде до реалізації, але є гарантія, що якщо ти не будеш висловлювати свої думки і в суспільстві і відстоїти їх, то шанс на їх реалізацію не підвищиться, це точно. Тобто петиція – це як додатковий інструмент, який надає якісь ідеї, більше шансів до реалізації. Я вважаю так, що чим більше суспільство долучається до якось вирішення суспільних питань, хай на рівні генерації йде, хтось на рівні відстоювання, тим краще, тому що коли суспільство взагалі дистанціюється, хай там влада, от ми вибрали, хай ви собі рішаєте, ми 5 років нічого взагалі не хочемо знати, чути, тобто це теж неправильно. А потім ми дивуємося, чого там щось розікрали, чого в нас нічого не побудували, тому що ми 5 років взагалі теж ніяк не долучаємося. Тому будь-яка громадська активність, вона є позитивною, я вважаю. Громадські активісти рекомендують авторам популяризувати свої петиції. Коли ж вони матимуть 500 голосів на підтримку, контролювати втілення у життя тих питань, які порушуються у їхніх петиціях. Потрібно підходити до петиції не просто написав, зібрав. Потрібно робити цілу адвокасі-кампанію.
потрібно її популяризувати, потрібно піднімати питання, це не тільки просто от в фоні петиції. Потрібно після збору підписів контролювати, так, ну, ймовірно, і навіть вимагати. Якщо вона в рамках законодавства розроблена і вона може бути вирішена, а от відправляють людям відписку, потрібно просто проконсультуватися, чи є такий механізм це дійсно зробити. Якщо знайде людина підтвердження, що так, це можливо, вона просто проходить і починає контролювати, ну, показуючи, що 500 людей – це не так мало. У нас найвищий поріг по кількості населення, тому що в законодавстві є типові такі, типова градація по кількості голосів, які мають бути зібрані. Так? У нас найвищий поріг був обраний для от, кількості населення. В принципі, мінімальний міг бути 250. Людині потрібно не забувати, що якщо зібрав петиція, кількість голосів, це все завершується і всі за нього зроблять. Людині потрібно цікавитися, чи розглядається вона, як їй відповідають. Якщо відповідають на так, далі пропрацьовувати, і лише так може бути вирішене питання. Це один із інструментів, але він ну, не йде таким дуже мобільним і легким, як і, в принципі, всі, там і звернення, і тому подібне. Проте потрібно розуміти, що навряд чи усі петиції будуть коли-небудь задоволені. Відносини влади і громади з петиціями – це як от дитина і батьки. Дитина хоче. Я хочу морозиво, я хочу в кінотеатрі, я хочу на море, я хочу… Тобто вона висловлює свої «хочу», а батьки вже, зважаючи на те, який в них є бюджет, що вони можуть дати. Тому що вони знають, що дитині треба, можливо, сьогодні не піти в кінотеатр, тому що завтра в школу треба купити підручник. Тобто вони вже планують бюджет. І, звісно, у дитини бажань більше завжди, ніж можливості у батьків. Так само і природньо, що в суспільстві дуже багато людей, дуже багато різних думок і бажань набагато більше, ніж будь-який бюджет може витримати, а завдання влади вже вибирати з можливості бюджету і з бажань людей ті актуальні проблеми, на які в першу чергу спрямовувати кошти, сили, ресурси, тобто такого плану. Ми повинні розуміти, що ніколи не буде 100% задоволених петицій, ніколи не буде половина задоволених петицій, тому що наш спектр бажань, він завжди більший, ніж спектр наших можливостей. Тобто це треба розуміти з точки зору психології, але гірше петиції не роблять. Тобто якби їх не було, то тим більше ну, вирішення цих питань не прогресувало б. А так, навіть якщо там 10%, 5% петицій доходять до свого логічного завершення, це дуже добре. Причому треба ще зазначити, що дуже багато петицій є, ну, скажімо, такими, як ніби з іншої планети, побудувати тут чуть ли не Діснейленд, побудувати тут міжнародні там якісь атракції. Ну, тобто є речі, які нереалізуємі, в принципі, при наших можливостях, як би ми не бажали цього. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!